Яку силу ви можете мати, якщо ви не проповідуєте істину? Яка сила буде діяти навколо вас? Вони пішли і проповідували, а люди що? Зцілялись навколо них. Петро йшов, тінь падала, бачите, отут тінь. Люди зціляються. Чому? Чому в Петра могло бути, а в мене ні? Я теж проповідую істину. Так, він бачив Христа, йому легше було. Він бачив і вчився в самого Христа безпосередньо, коли він був в тілі. Но Бог сказав і про мене в Євангелії. Які щасливі ті, хто не бачили, а вірують. Це був Павло. І я горжуся теж цим апостолом. Але більша гордість в мене за Ісуса. Бо Ісус його зробив таким. Тим, хто гнав церкву, тим, хто жив в гріху невірства. Це саме це смертельний гріх. Іншого гріха немає смертельного, як невірство. Коли є віра, вона не може бути без результату. Розумієте? Коли є віра, результат буде обов'язково. Люди стали свої думки приймати за віру. Чуєте? Ну хіба не так? Я думаю, що я вірю. І ти приймаєш цю думку, що ти справді віриш. Ну це твоя думка. Послухайте, віра дається в той момент, чуєте, в той момент віра дається, коли ти народжуєшся згори. Це дар Божий. Віра Христова. Тому говориться в Євангелії, є віра Божа. Ми ще раз вертаємося до тих слів. Я готовий їх повторювати, розповідати про них, що вони діють справді. Коли мені відкрилося, що віра, засновник віри і звершитель віри Христос, і віра дана нам всім однаковою мірою, я сидів в Андрія, одного пастиря, дома. По-моєму, в нього, ну, там, в його, будемо казати, обійсті, там його друзі живуть. І ми собі зустрілися, щоб поговорити про Христа. І щоб м'ясо собі посмажити. Добре дуже в тандирі було м'ясо. Таке смачне, пам'ятаю. Але основне було інше. Коли ми сиділи за столом, прибігла жінка. І каже, в моїй дитини вже третій день 40 температура, я не знаю, що робити, я й молюсь, і наказую. І не знаю, може ви підіть помоліться за неї. І я було хотів зірватися, а мені Дух Святий каже, ні. Розкажи те, що ти сьогодні проповідував в їхній церкві. І я розказав їй дуже коротко. Це віруюча людина, галілуя, це спасенна. Так, вона вірить в Ісуса, так. Но вона якимось чином що? Подумала, що віра її мала. Розумієте? І вистачило, знаєте, яких слів? Я вам зараз скажу, це зовсім просто. Я кажу, слухай, мамо, ти знаєш, що віра дана нам однаковою мірою? Так. Ти знаєш, що при народженні віру як дар ти отримаєш? Знаю. Ти хрещена Духом Святим? Так. Значить, ти маєш силу? Так. Дивися, ти маєш віру. Чию? Христа. Це помазання дає Господнє. Ти маєш силу? Духа Святого. Так, так. Хто звершитель віри? Христос. Хто засновник? Христос. Значить, в тебе віра Христа? Да. Кажу, йди положи руки на хворого. І хай він буде зцілений. Всього-навсього пройшло 3 чи 4 хвилини. Вона прибігла і каже, в дитини 36,6. Як це пояснити можна, як не те, що сила Божа діє? Що Дух Святий діє? Ти прийшов в силі і що? Розказав людям, що правильно. Ні, знаєте, як можна було? Включити гординьку свою і піти сказати, де та дитина? Пішли. Христос хоче, щоб ми навчили. Чуєте? І це теж одне з того,
коли буде все частіше і частіше сила Духа Святого діяти. Коли ти не сам будеш ходити світильником, і там вже стільки масла, що ти вже його тягнути за собою не можеш. А що ти іншим розкажеш, як це масло мати з собою, як ці мудрі діви. Розумієте? Все дуже просто у Бога. Це була якась сила, це був напряг, який вона 3 ночі напрягалася, і що? Клала руки, і наказувала, і щось не вдавалося. Чому? Неправильно. Дух Святий по неправильному слову діяти не буде. Він буде діяти по істині. Немає великої чи малої віри. Віра є Божа. Це віра, яка робить чудеса. Не та, що ви собі надумали, люди. Що ви придумали. Тому Бог каже, перевіряйте віру. А вони навіть ніколи і не перевіряли її. Вони встидаються перевіряти. Но прийде час, коли люди відкриють свої духовні очі і самі перевірять свою віру, і їх заставлять. Так, ідуть останні часи. І там є післання до 7 церков. Я би радив в кожній церкві прочитати, чуєте, по одному післанню, нічого не кажучи людям, просто прочитати. І я хочу, щоб і ми читали це. І з наступної неділі ми будемо читати. Кожний раз в неділю ми прочитаємо одне післання. І я вірю, що Дух Святий відкриє, яка ж ми церква, під номером яким і що нам треба робити. І я благословляю кожного з нас, щоб ми почули, що говорить Бог. Бо по-іншому ми глухі і сліпі. Але я вірю, що Бог відкрив нам вже очі. І я бачу через багатьох вас, як ви приходите вже в силі, а не просто в слові. Віра, слава Богу, це благодать, яка нам дана. Не силуйте себе в вірі, чуєте? Не заставляйте себе. Не заставляйте себе повторювати вірую, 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 Господи, в тебе вірую, вірую, вірую. Як роблять це часто навіть, коли приходять, щоб ми молилися з ними. І я кажу, ви можете хоч помовчати? Ви вже вірували, ну ви прийшли, щоб що, отримати? Приходьте краще так, як та кровоточива. А як прийдуть, як не почують, чуєте? А це вже залежить від нас. І оце, що кричать, чого ви там розказуєте, а як повірують, як не почують? Як? І про це теж говорить слово. Ритуали діяти не будуть. Нерукотворні речі діяти не будуть. Ваші походи, вони не діють. Через що ж будуть, ви скажете, через що буде діяти? Сила все ж таки. І перше, це віра все ж таки. Віра. І Бог шукає цих людей віри. Ви скажете, що Бог прям шукає? Думаю, що так. Він шукає людей віри, які по серцю його. Ви знаєте, давайте я про себе, да? Коли я тільки увірував, я стільки робив помилок, що я дивуюся, що Дух Святий тоді робив чудеса навколо мене. Я нічого не проповідував, я хіба говорив індивідуально з кимось, і завжди я старався нашу розмову закінчити тим, щоб ми говорили про Христа. Те, що я знав, я розказував зразу. А Бог діяв. Але кожний раз, будьте уважні, коли я чув те, що говорили проповідники, кожного разу це давало для мене що? Мій ріст. Зріст в пізнанні Ісуса. Це давало мені кожний раз, я й далі, щоб ви не думали, що я зупинився. Ні. Але кожний раз тоді давалося що? Отак сказав Христос, робіть так.
Я це брав, і я старався саме в цьому жити. Чи виходило? Ні, не все виходило. Та й зараз інколи буває, щось вийде не так. Але я швидко стараюсь помінятися, покаятися і поправити все, що я можу. Швидко. Але я що? Слово ставало для мене поживою. Я був голодний слова. Я ходив на ці групки, я ходив в церкву одну, потім я біжав ще в другу церкву в той же ж день. Потім я ще читав, потім я ще й слухав проповіді, потім ми знайшли цей Сінел. Я теж там слухав. І так Бог давав мені що? Відкидати всяку неправду. Бо Слово Боже, яке було моєю настільною книгою, воно являється сьогодні. Воно завжди в мене відкрите. Я звіряв то, що говорили. Ну, яким чином? Я не то, що сидів, записав, потім сидів, звіряв. Я читав, і Бог мені відкривав, що говорилося. І чи говорилося правильно. Якщо щось неправильно, слава Господу, Він давав мені правильну відповідь. І от чим я більше зростав, тим більші вимоги були до того, щоб явилася сила. Але вимоги я ставив до себе. Апостоли ставляли вимоги до себе. Бог написав, як має бути воля Божа. А віра діє тоді. Якщо Бог сказав, ви чисті, то будьте чистими. Якщо Бог дає нам весільний одяг, ну не знімайте його. Якщо Бог дає нам рани, не відкидайте їх. Можливо, щось вам не зрозуміло. Ідіть далі, Бог вам відкриє по дорозі. Розуміння. Я спочатку теж, я не розумів, мені казали, що ти одним віршом проповідуєш. Тепер я проповідую всією Євангелією, а вони ще більше не чують. Вони той один вірш не чули. А мені цей вірш давав що? Я бачив чудеса. Я розумів, що в мужів Божих ці чудеса робилися. Я бачив, як просто говорили, зараз зціляється рак. А людина, яка сиділа, каже, це я, напевно, Господи. Йому залишалося 2 тижні до смерті. І людина зцілялася. Я зараз згадую цей випадок в Кетрін Кульман. Я його сьогодні вже згадував комусь, але я ще раз згадаю. Там був пастир, не пастир, а дякон Баптистської церкви. Він сидів на балконі. І коли Кетрін Кульман сказала, що хтось зціляється на балконі від раку, він був зцілений. Він прийняв це. Він почув. Він не очікував, що буде сказано. І він зцілився. А тепер я хочу вас спитати. Він дякон Баптистської церкви. Баптисти – одні з кращих, які знають Слово Боже. Це точно. Ви їх з ними зустрінетеся, ви тоді відчуєте це. Я з ними зустрічався не раз. Вони знають старий заповіт, вони знають новий, вони це все можуть замішати і можуть тобі видати. І це буде смачно. Це буде смачна їжа. Но сили не мають. Чому? Бо не приймають силу Духа Святого. Боже, якби вони прийняли цю силу, якби вони були хрещені Духом Святим. В них стільки всього є. І віра в них є. Хіба немає віри? Є. Бо вони покаялися, вони народжені згори, вони це визнають, вони це проповідують. Вони цим живуть, вони готові віддавати життя за слово. Чуєте? А чудес навколо них немає. Так, інколи стається, я не без того. Але так, щоб було як в Христа, щоб було стільки. Бо не вірують. Вони вірують частково от в спасіння і все. Але що я хотів сказати? Прийшов цей чоловік. Як ви подивитеся, є це, там небагато зовсім в Кетрін Кульман є. Ви можете це подивитися. Як він вийшов на сцену, радісний, здоровий. І що він говорив? Бо в його церкві він насилував свою віру. В його церкві говорили, що Бог дав хворобу. Чуєте? Він ходив до лікарів, і коли лікарі відмовилися вже від нього, він почув слово, яке в силі. Якщо ти чуєш це слово в силі, і ти його пустиш в себе,
Бо всі хочуть, а от піди і зціли. Но Ісус Христос не зціляв тих, хто не вірували. В нього ж була сила Божа, так чи ні? Дух Святий зійшов на нього. Тобто все точно так само, як в апостолів, так само, як у тих, на кого Дух Святий зійшов. Хто прийняв свій храм. Виявляєте, в нашому храмі, ми є храм Духа Святого, згідно Євангелії. В нашому храмі, тобто в тобі, сконцентрована сила Бога. Сила Духа Святого. Просто уяви. Якщо не можеш прийняти вірою, просто уяви спочатку. І розгрібай, бо віра в тебе є, той, хто народився згори. Дух Святий буде діяти по істині. Істина в тому, що в нас є сила Духа Святого. Якщо ми цього не приймаємо, ми знову йдемо тільки в слові. І вони говорять гарне слово. Но сили в цьому слові немає. Я так зрозуміло говорю, бо так просто, що, відверто кажучи, здається, аж незрозуміло. Будьте як діти. Як діти вірять? Паличкою змахнула, і з кабака стала карета. І вони вірять. А якщо би ви їм розказали про Христа, уявляєте, в них в той час ще серце зовсім інше, ніж в нас, яке нагромадило чого? Там хтось умер, там не цей, там лікарні нові поставили, телевізор весь час показує. Та ой, які гарні дітям зробили палати, шарики, вони проривають. Тепер батько там, чи з дитиною, чи мама може перебувати в одній палаті, та дитинка, знаєте, без волосячка після хімії, обриває то все. А вони радуються, плескають, клоуни ходять. Господи, а де Ісус? Де Ісус? Де віра ваша? Іди і зціли їх. Ви не допускаєте, щоб їм проповідувати істину. Ви ж не допускаєте самі. Ви, які навіть тут чують і слухають, і мають доступ, ви ніколи нікому не хочете написати. Якщо не можете сказати, напишіть в інтернеті, не можете в інтернеті, напишіть їм листа. Не підписуйтесь, ну напишіть, щось зробіть в своєму житті. Зробіть щось в своєму житті на славу Божу. Віра, вона буде діяти без зусиль. Скільки тут людей зцілилося? Інколи думаєш, справді, а де вони? Мене теж питають, а де вони, ті, що покаялись у вас, прийняли хрещення духовне? Де ті зцілені? А я вам скажу, де. Є такі зцілені, що з хребтів грижі повилітали їм. Я не знаю, яким чином. Алілуя. Але коли вони виходили звідси, їм говорилося, ти будеш іти по сходам і будеш зцілений. Були ті, в яких головні болі були, ніхто за них не молився. Ну вони чули слово, яке в силі. І говорилося, що тут Бог зціляє. І тут Бог діє силою Духа Святого. Підтверджуючи слово істини, чудесами і знаменами. І люди зцілялися, ті, хто вірували, чуєте, вони, їм здавалося, то потрібно, знаєте що, взяти когось за руки, тримати когось за голову, трястись біля нього і казати, давай виходь, давай виходь. Ми спочатку теж так робили. Господь це говорив в простоті. Чого ти кричиш, Михайло? Заспокойся. А як я хочу, щоб всі падали, і всі почали падати. Він каже, навіщо це? І я почитав в Євангелії, коли перед Ісусом падали. І що з цими людьми робилося. І ми бачили тут, що такі були люди, які падали, з яких виходили біси, які зцілялися відразу, які зразу на землі каялися і приймали ще й Духа Святого. Прямо на землі все відбувалося. І ми зараз не тягнемо вчення, давайте ми вас будемо вчити про Христа. Ми говоримо, ти хочеш прийняти Духа Святого? І людина каже, якщо вона знає, бо кажуть люди, я і не знаю, і не чув про таке. Вони приймають Ісуса Христа, все відбувається точ-точ, як в Євангелії. Алілуя, мені подобається це. Мені навіть не треба звіряти, бо воно один до одного.
І люди приймають цей дар Божий, народжується згори, і Дух Христа входить в них. І вони кажуть, коли питаєш, а хочете бути хрещені Духом Святим, хочете прийняти Духа? Хочу. І ми кладемо на них руки, як робили це апостоли, і Дух Святий сходить. І вони стають в силі. Ми раніше цього не робили, бо ми теж дивилися на інших. Ми не підглядали, ми бачили, як це робиться. Щоб водне хрещення прийняти, їм треба в школу. Ну, я не говорю про тих дітей, що хрестять, їх просто хрестять. Хочеш, не хочеш, будемо казати, будеш вірний, не будеш. І тому ми бачимо, скільки вірних на весіллю співають: «Ой, горілка біла-біла, я би б тебе ложком їла». А потім матом криють свою жінку та ще й штурхнуть. Або жінка навпаки бере тацію і б'є по голові свого чоловіка. Той бідний падає, тому що п'яний вже на ногах не може триматись. Християни тільки що стояли в церкві, обцілували всі ікони. Силу являють. Брат з сестрою чуть не ріжуться, бо сестра позичила гроші до весілля. Каже, ти вже перепив, віддай. Він каже, весілля йде, потім тобі відрахую. Підняли таку бучу. Господи, подивишся, справді царство бісівське на землі. Світські ви люди, у вас є Христос? Я би таких історій міг би розказувати, але на що вони вам? Ви самі знаєте, а часто приймаєте участь у цьому. Християни, а Бог хоче, щоб ми, увірувавши і прийнявши дар, силу Духа Святого, дар віри і дар любові, і інші дари Духа Святого, щоб являли синів Божих. Аж молитися, Отче наш, так Отче наш, чи Він для вас все-таки тільки Бог, а так Отцем і не став. Ну якщо Він вам не стане Отцем, то ви не будете там на небесах, не забудьте це. А Отцем Він вам може стати тільки, коли ви увіруєте в Ісуса, коли ви покаєтесь, коли ви приймете Його. І якщо наступний день для вас не є тим днем, що ви спраглі по Слову, що ви хочете вкушати це Слово, то чи ви народилися згори? Ті, хто Євангелію не хочуть відкрити і ніколи не відкривали, ви не маєте голоду, то я вам хочу сказати, дитина, коли народжується, вона хоче їсти. Буквально через декілька годин вона хоче прилинути до груди, ну, до груді матері, будемо казати. І що? І вона вже має рефлекс їсти. Коли людина народжується згори, в неї рефлекс з'являється який? Я хочу їсти, я хочу слухати Слово Боже, я хочу слухати. Господь, що ти можеш сказати? І я бачу людей, ті, що справді народжені згори, вони весь час голодні. Але не ожирійте від Слова. Я теж вам хочу сказати. Бо є багато, що вже ожиріли від Слова. Сидять і не являють силу. Вони думають, що тримаючи Євангелію отут перед собою, чи цілуючи її, такі великі книжки з закладками, вони читають, співаючи, ви вже не їсте це слово. У вас пропав голод. І ріки живої води тому не течуть. А як з тебе будуть текти, якщо ти не п'єш джерела? Перестань пити воду і засохнеш. Так чи ні? Вже лікарі кажуть, пийте воду, пийте. Ну ви не чуєте Христа, я є джерелом життя. Пийте цю воду. Він сказав самарянці, ви послухайте, що. Що самарянка така була віруюча, що побіжала і розказала про Христа, що стала свідчити про нього. Можливо, ти якраз і є та самарянка, яка повинна що побігти і свідчити. А ті, що прийдуть сюди, потім скажуть, твоє свідоцтво добре, ну ми самі бачимо тепер. Де це є? З ким ти прийшов? Кого ти привів? Кого ти привів до джерела? Кого ти привів там, де діє сила Духа Святого? А вони бояться, вони не хочуть, та скорше всього ти сам не сказав. А ще може бути, що коли говориш, то як фанатик говориш. Не треба фанатизму. Чуєте? Будьте в простоті, будьте як діти. Розкажіть про Христа розп'ятого і чого Він помер. Просто. Віра. Віра буде являти силу Божу.
бо все дано нам в благодаті. А що ж далі? От ви прийняли віру, хрещені Духом Святим. Зростайте в Ісуса. Читайте Слово Боже. Слухайте істинні слова. Найдіть їх. Вони є. Не тільки тут на християнських зустрічах. Але подивіться на діла, які навколо тих людей, навколо тієї церкви, в яку ви підете. Пам'ятайте, що Ісус Христос був чистим і святим. Тобто Він був відділеним від гріха. Він був відділеним від грішників. Да, Він приходив до грішників, але Він був відділений, ви подивіться. Він не взяв цю толпу і не сказав 5 тисяч народу, ходіть за мною. Правда ж ні? Він йшов з ким? З учнями. Чи ти не йдеш з толпою? А, там весіля, я з толпою собі теж потанцюю 7:40. А, там весіля, ну, медленний танець, я скорі не танцюю. Який файний хлоп, які груди. Подумайте. Ви живете тоді з грішниками, і не треба себе обманювати. Я говорю саме просте, я вже не кажу щось інше. Ви встидаєтеся Господа. Ви встидаєтесь бути святими. Ви встидаєтесь бути праведними. Ви встидаєтеся говорити про Нього. А Ісус Христос куди не прийшов, що Він робив? Що, Він не ходив між пияків? Написано. Він не ходив між блудників? Він що, з ними не зустрічався? Але Він ніс силу життя. І коли Він проповідував, що прийшов волю Божу робити і творить цю волю Божу, люди починали дивитися на Нього як на пророка. А вони вже знали, що пророки що і зціляли, і що сокира вспливала в пророка, який кинув, і води розступалися. Вони знали, що є чудеса навколо пророків. Вони його приймали за пророка. Потім вже почали говорити, чи це не Месія, бо він відкрився, і самарянці, вже не кажучи, що Петру було відкрито Отцем Небесним. О, Господь! Почав він все з того, що вино зробив. І про нього вже знали. А друге, що він прийшов в ревності, за домом Господнім взяв, все поперевертав там. Тих міняйлів, тих свічників, будемо казати, чи що там ще ви сьогодні продаєте? Все це треба перевернути. І його зразу знала толпа людей. Вони чули, та він там робив чудо в Кані Галилейській. А він у нас поперевертав все. Про нього почали говорити. А потім почалися зцілення. Але зцілення були коли? Коли вони з вірою, коли вони чули, що він є чоловік, який сходить з Богом. Вони ж говорили про це. Саме тоді, коли вони чули свідоцтво, вони приходили, в них з'являлася ця віра, що Він їх зцілить, чуєте? Вони ще не вірили, що Він Ісус Христос. Бог нам вже дає віру, що Ісусову, Божу, ми вже зовсім на іншому рівні, якщо подумати тільки. Якщо тільки подумати, Він дає нам дар Духа Святого, силу Духа Святого, щоб ми йшли в силі, щоб інші, щоб є мільярди людей ще, які не пізнали Христа. Вони не пізнають через те, як ми живемо, християни. Та вони не хочуть бути з нами. Їхні там буддистські монахи роблять більше чудес, ніж в нас християнські церкви. Подумайте, задумайтеся. А скільки наших людей починають приймати іншу віру тепер. А ви подивіться, скільки людей, оці церкви, які піднімалися з землі, де вони сьогодні? Де вони? Сила. Якщо не буде явлена сила, слово буде лишень давати надію на майбутнє. Треба ж вірити в Бога. В нас тут є Бог через Ісуса Христа. Вони вже поговорять, що є один Бог. Да, справді є один, але дорога до Нього тільки через Ісуса. І якщо ми не явимо силу,
вони не повірять в це. Якщо ми не явимо любов, вони не повірять в це. І вони не вірять. І вони заполонили вже Європу, вони заполонили і Америку. Вони заполоняють все. Я вам хочу сказати, Україна, той ще островок. Чому? Нас важко жити тілесно в світі. Важко дуже. Вони сюди ще не пруться. Чого сюди пертися? Ну сюди хочуть зайти люди, які розраховують на Україні одні з найбільших запасів води. На Україні землі хороші. Ви думаєте, все так просто? Це просто для вас будуються ці всі. Просто ці всі інформації йдуть, напічкуються. Ви подивіться, про що зараз, що пропонує нам телебачення? Християнських лідерів? Слово в істині? Ви бачите, яка сама популярна зараз програма? Битва чи битва з бісами? Ви бачите це? Ви самі були учасниками цього до якихось пір. Ми бачимо, як ефір надавався різного плану, будемо казати, людям, які взагалі проти Христа. І це самі популярні програми. Хіба не так? Ви подивіться, що пропонує нам сьогоднішнє кіно. Любов? Вдвох, втрьох, вп'ятьох? Це любов? Содом і Гомору пропонують. Вони навіть знаки беруть християнські. Веселку. Тепер думаєш, що якби веселка щось була в тебе, то навіть не знаєш, чи вдягнув би її на себе. Ви подивіться, як вони все крадуть. Це належить Богу. І вони бідні люди. Справді бідні. Бо вони ніколи не бачили явлення синів. Ніколи. Вони не знають їх. Тому, бачите, Содом і Гомора, цей гріх, що Бог не хотів викорінити. Невже він не хотів, щоб ці люди були разом з ним на небесах? Ці люди йдуть конкретно в пекло. Тоді їх спалила сірка, яка впала з небес. Тепер приготовлено озеро сірчане, де вони будуть горіти все своє життя. Чому так? Бо й тоді загубили і не знали Бога. І тепер любим способом хочуть його зробити безсилим десь там далеко, на незрозумілих планетах, чи де він там існує. Прийти до вас в слові чи в силі? В слові приходять сьогодні у всіх релігіях. А в людини віра від слухання. Що ти слухаєш, в те й віриш. Віриш в те, що тобі треба заслуговувати, піти вбити нечистого, взірватися, а там тобі Аллах приготував прямо 6 жінок. Ви уявляєте собі? Ви уявляєте собі? Бог одягнув Єву взагалі, тільки очі наставила, а рот отак відкриває, щоб поїсти. Серце в тебе яке? Тебе можна одягнути в хустинку, в паранджу, я не знаю в що. Ну що в тебе в серці? Ісус. Ісус був чистим і святим. Перше. Відділив він від гріха і грішників, і від лукавства. Він був праведним. Давайте подивимося, що Христос сказав до учнів. Ісус був чистим, ви чисті. Ісус був праведним, ви праведні, бо я праведний. Ви святі, бо я святий. Хто освячується, нехай освячується далі. Хто грішить, нехай грішить далі. Такими були учні Ісуса Христа. Чи ти такий?
О, скільки ми чуємо зараз, весь час почали говорити, модно стало справді, учні Христа. Це істина, ну чи ти учень Христа? Будь ним до кінця, вони йшли до кінця, апостоли. Їх вбивали, вони йшли до кінця. Ну, вони не пішли на зговор в тому, що, ну, нехай добре, одних зціляє, других не зціляє Бог, це його воля. Вони не пішли на такий компроміс, на який йдете часто ви. Щоб, ну, може краще піти зараз на компроміс? От ви і довели цей компроміс до безсильства в християнстві. Це не християнство. Без сили – це не християнство, не обманюйте себе. Це релігія, яка вкрала назву Ісуса Христа, яка вкрала Його ім'я. І намарно говориться в таких церквах ім'я Ісуса Христа. Вони не подобаються Богові. І я вірю в це. Післання до сімох церков читайте. Це надзвичайне слово. Шукайте себе там. Ісус був світлом. Що Він сказав нам? Трошки посвіти, трошки собі в темряву піде, віддихни. Він сказав, я світло, про себе. Но коли я піду, ви станете світлом. Що світло робить? Руйнує діла темряви. Чи ти руйнуєш діла темряви? Чи ти собі так сидиш, роздумуючи, та я руйную, ну, я в собі руйную. Знаєте, мене дивує, коли ти говориш, що ти руйнуєш діла темряви, а можеш сказати комусь, зненавидь когось. Я чую це між нами. І я кажу тобі, закрий рот. Тому що Бог сказав любити ворогів своїх, а не кажучи вже на людину, яка нічого не зробила. Нічого, ніякого кроку поганого. Тому що вона не угоджує твоїм бажанням, твого серця, тому зненавидь її. Хто ти? Який дух в тобі? І це ті, хто приходять сюди. І я кажу вам, змій, я тебе розтовчу, я голову твою розтовчу тут. Або міняйся. А коли говорять, беруть когось молитися, йдемо ми помолимося з тобою. І починають людині, яка хвора, яка приходить сюди. І ми молимося і наказуємо хворобі смертельній йти. Вони кажуть, я бачу темряву в тобі. Тому я кажу, будьте обережні, хто вас просить молитися тут. Ну я вас застерігаю останній раз. Ще раз я почую про вас це. І ви звідси собаки підете. Я вам говорю, це вовки. Знімайте свою шкіру і ставайте овечками Божими, Христовими. Не то я розрубаю вас всемогутнім Богом, іменем Його, іменем Ісуса Христа. Бо не буде між нами таких. Чуєте? Не буде. Ви світло, то світіть і розруште цю темряву. Але не таким чином, що ви залякаєте людину, бо ви щось бачили чи щось знаєте. Людину, яка прийшла сюди в покаянні, в молитвах, в плачі, знеможена. Що Ісус Христос прийшов і сказав, люди, я над вами бачу, у вас темрява є. Це Він говорив до фарисеїв, до садукеїв, піди і скажи своєму попу, куди ти ходив. Ісус Господь, я не дам цього тут робити, тому що я сказав, я світло. А це сказав мені Бог, що я світло. І я це буду тримати світло завжди, до кінця. Але якщо Петро покаявся, то й ти можеш покаятись перед Богом. І не роби більше такого. Не роби краще. Бо ти чуєш істину. Учні ставали світлом, і слава Богу. Він виступив проти фарисеїв, лжевчення, і він викривав їх. Завжди і всюди, чуєте? Завжди і усюди. Але він був милостивий до простих людей, знедолених, які не знали, що їм робити, які шукали пристанища. Так само, як і сьогодні. Люди ж шукають Бога, правда? Шукають Ісуса. Це я говорю про наші тут місцини, про нашу країну. Вони шукають. Вони просять Бога, просять зупинити війну, яку він не починав. Просять, щоб їхня дитина залишилась живою, пішовши на цю війну. Господи! Християнські країни воюють. Так, ми захищаємося. Захищати свою країну – це є діло Боже.
церква має силу зупинити цю війну. Якщо священнослужителі підуть і розкажуть про Христа розп'ятого, можливо, обнявшись і об'єднавшися, чуєте, в цьому зусиллі і зрікшися своїх регалій, своїх цих шапок великих, просто пішовши туди і розказавши про Христа розп'ятого. Ви ж маєте вплив, чуєте, священнослужителі, маєте. Але ви боретесь за території, як і колись, розділившись між собою. Це не святість. І там сили не буде в ваших проповідях. У вас лишень молитви і прохання, і моління Бога. Він, подивіться, хіба він зупиняв якісь війни в Новому Заповіті? Він дав нам любов, він дав нам Христа, щоб ми рознесли цю любов по світу, щоб ми любили один одного. Якщо б ми любили один одного, невже ця стрілянина була би? Невже цей розділ був би? Та взагалі, ви зрозумієте, ті, хто прийняли Ісуса Христа, ви вже не живете в Україні, ви живете в Царстві Божому. Це набагато краще. Да, ми живемо на цій території, і дякуємо Богові за ці землі, що Бог нас тут народив, він дав нам тут працю, яку? Іти і розказати про Ісуса. І являвши силу Божу, привести інших, забравши їх з-під воріт пекла і запаливши їхні серця, їхні каганці, щоб вони навчилися, як і де брати це масло, як їсти цей хліб насущний. О, Господь! Ісус, ви будете гонимі. І це теж ти приходиш в якийсь момент і до того, що це теж відбувається. І якщо ти йдеш на компроміс, а ти вже пройшов те, що ти чистий, що ти праведний, що ти вже пройшов, що ти святий, ти прийняв це. Ну, я вже не кажу, що ти народжений, звичайно, згори і хрещений Духом Святим. Але якщо ти підеш на компроміс, з людьми, які не приймають благодать, які не приймають рани Ісуса Христа. Вони приймають лише спасіння. Це вони приймають. Це саме основне. Я не один раз чув, чому моя дитина хвора раком. Чому моя сестра, чи брат, чи мама, молоденька мама, залишає 3 дітей і вмирає сиротами. А діти кажуть, ми ж молились, ми ж просили Бозя. Люди і сьогодні ходять, як ті овечки заблудші, і не знають, що робити. Якщо ти, вже знаючи це, не підеш далі і не будеш розрушати діла диявола, і не прийдеш до того моменту, коли ти станеш гонимий, чуєте, ви все вже прийняли, але ви не протистоїте темряві. Сила Божа перестає діяти. Як? Ми все ж маємо, все. Я вже пройшов стільки етапів, я вже так зріс. Я вже так багато знаю. Господи, та все діяло до цього моменту. Що зупинилося? Мене гнали і вас будуть гнати. Це та колючка Павлова. Якби я вам почитав, що пишуть інколи, думаєш, Господи, досить з тебе, Михайло, моєї благодаті. І тоді, коли розумієш, треба йти далі. Я не знаю, скільки Бог відміряв мені, а написано є, скільки взагалі-то в Євангелії. Я не хочу приймати якусь, як написав зараз один чоловік, який вважає себе пастирем, що ми віримо в долю. Це неправда. Я вірю в Ісуса. Я вірю в Бога. Я вірю в все, що Він сказав, збудеться.
немає долі. Це обман. А є праведність, мир і радість у Дусі Святому. І це є Царство Боже. І проповідувати буду я його. Чи вам подобається комусь, чи не подобається. І можливо, що сьогодні приходить таке, що ти не можеш відразу прийняти. Відкривай Євангеліє. Відкривай її. Вона тобі буде відкрита, як книга життя. Але лише мавши силу Духа Святого, не огаси його. Бо ти ніколи не зможеш сказати, прийти до вас в слові чи в силі. Ти ніколи не зможеш сказати, я не буду молитись за записки, коли тебе покличуть і скажуть, помолися, отут записки є в нас. Ти ніколи не скажеш, що це записки проти ран Ісуса Христа, а значить проти волі Божої. Що ці записки, це є записки, які перечать взагалі Євангелії, Слову Божому, істині. І це є брехня. Якщо ти цього не можеш сказати, то чи ти ще світло? А все починається з того, що істина робить тебе вільним. Лишень істина. А істина, вона дана нам Словом Божим. Учні так і жили в боротьбі. Але вони мали радість. Не страх, а любов. Ось що було в них. І тому вони завжди боролися проти тих лжевчителів, антихристів, проти тих, хто не звершає волю Божу, а перечить волі Божій. І помилка, ще раз підкреслюю, в тому багатьох людей, що вони погоджуються з цим, що роблять люди, які назвали себе священниками, парохами, пастирями, єпископами, а сили не мають. Сила їхня – зробити вас рабами, підпорядкувати вас безсилій релігії, якій вони приписали ім'я Ісуса Христа. Ісус сказав, мене там немає, але я знаю, де Ісус. Він в тобі і мені. Духом своїм Він в нас. І Він, щоб ми були як Він, чуєте, щоб Слово Його було істина, бо називають нас синами, Бог забезпечує нас цим великим даром, силою Духа Святого. Зростайте, чуєте, зростайте. Не відвертайтеся від істини, не мовчіть. Бо прийшов час. І суд Божий почнеться з Дому Божого, щоб ви це пам'ятали. Тому, якщо вам кажуть, що от наша церква, вона тільки проповідує Євангеліє. Ми тільки проповідники, ми проповідуємо істину, люди каються, і от ми в цьому пливемо. А де таке написано в Євангелії? А ми призначили екзорцистів, от вони тільки можуть бісів виганяти. А де таке написано в Євангелії? Тому церква безсила. Той чоловік, що виконує згідно Євангелії, його призначили навіть. Добре, ну що відбувається? Відбувається Слово Боже. Хто увірував в мене, іменем моїм буде виганяти бісів. Ну от він і робить це. Часто потім каже, на мене біси нападають, цілих 3 дні мене мордували, мене кості всі болять, я не можу вийти з хати. Це як? Ти бісів виганяєш, вони тебе мордують. У вас що, чемпіонат світу? Хто кого чи що? Бог переміг. Ісус переміг це. І все має бути, як Бог сказав. Все буде діяти по волі Божій, який звершив Ісус. Волю Божу звершив Ісус. І якщо ми відступаємо, чуєте? Якщо ми відступаємо, Бог не буде нас використовувати. Не обманюйте себе. Я це вже зрозумів. Колись в мене проходило такі речі, що я зараз, ну, як би їх не приміняв, вони не працюють. Чому?
Я радувався, що біси коряться, знаєте, хтось зцілився. Більше, ніж тому, що я народжений згори, що моє ім'я записано на небі. І я це пройшов. Коли зцілялися люди, я їхав, кажу, Надь, в мене якоїсь радості нема, зцілились, та й все, не знаю. Але радість то, що моє ім'я записане, і я тоді це слово винирнуло з мене. Я зрозумів, прийшов час, щоб радуватись цьому, що ім'я моє записано на небі. Я проповідував Марка 16:19, я проповідував це слово, потім проповідував, що Бог сказав, що ми будемо робити, хто увірує, те, що Він робить. Потім ще мене цікавило це, що загублене. Ну, про віру всі говорять, тобто про народження згори говорять багато церков, другі не говорять, бо кроплення. Мене це не цікавило, я казав, вийдіть собі в свою церкву, але послухайте, що Господь говорить от в цьому напрямку. Тепер Євангелія мені відкрилася ще глибше, ще більше, і мені вже не вистачає говорити тільки цього. Бо говорить, говори далі. Вони проповідували, вони вчили, вони розказували. Я вірю, що і апостоли говорили, що віра через Слово в Дусі Святому, в силі, буде діяти. Це є благодать. І не я роблю, а благодать, яка в мені. Почуйте ці слова. Тому не я роблю. Я не прийшов прославити себе. Це точно. Мені так було, здавалося, добре жити колись. Друзів багато. Всі приходять, радуємося, їдемо кудись. Шукаємо щастячка. І все частіше шукаєш того щастячка. І все більше гріх заходить в твій дім. Чуєте? В дім вже. Не тільки до тебе, а в дім твій. Вже і діти дивляться, як ви живете. Вже і їм хочеться так само. Господи. Все має діяти згідно волі Божої. І тоді буде явлення синів. Але на все це має бути воля твоя. І тому саме на дорозі Ісуса Христа є життя. Христос дивився на Отця. Ми дивимося на Христа. Він робив, як Отець написано, а ми робимо, як Христос. І ми вчимося. Ми далі вчимося. Ми проповідуємо і вчимося. Ми готуємося до проповідей, ми готуємося до зустрічей з християнами. Ми вчимося. Ми далі читаємо. І що? І діємо, згідно слова. І приймаємо, і проростаємо в цьому. Нам потрібно дивитися на Христа. То я спитаюся у кожного з вас, на кого дивишся ти? На кого дивишся ти? Ти мусиш вирішити, чим скоріше. Бо дивимося ми більше на політиків. Ми більше дивимося на те, що коштує газ, і яка ціна нашої гривні. Політики брешуть, а ми їх вибираємо. Чуєте? А в релігії вони брешуть, а ми навіть їх не вибираємо. Різницю відчуваєте? Вони ставлять один одного. В них там така ієрархія. Якщо хтось з них не так подумає, як вони вирішили, вони навіть бояться вийти звідти. Страх огорнув їх. Страх. Навіть ті, хто вже чують слово благодаті, вони не можуть звідти відірватися. Вони так зліпилися. Їм так подобається перебувати бо у всіх. А що в мене гірше, ніж в інших? А що, я гірший від інших? Де був Христос, там діяла сила Божа. Де були апостоли, там діяла сила Божа. Де були ті, хто прийняли Ісуса Христа? Апостоли ж були скільки з часу всього-навсього. Але потім, як церква розширювалася? Що, просто так?
Як ж церква зростала, коли була в гонінні, коли їх вбивали, розпинали, голови їм стинали. Як церква могла розширитися? Слово проповідувалося в силі. Чуєте? В силі. Навіть не в тому, щоб Бог робив чудеса. А Петро, перепрошую, встав і сказав в силі. Він був хрещений Духом Святим. Він сказав про розп'ятого Христа, що він вмер за тебе. І ці люди, які стояли, каже, ваші гріхи розп'яли його. І що Дух Святий відкривав їхні серця, і їхня віра тоді з'являлася на те, що справді вони живуть в гріху, що вони грішні. А Христос прийшов і вмер за ці гріхи, щоб дати життя вічне. Тільки людина, почувши такі слова в силі, вона каже, що мені робити? Скільки раз я вже чув ці слова? Да, в мене не виходило ще на 3000 проповідувати. Я не знаю навіть, як це. Петро не шукав цих 3000 народу. Чуєте? Він теж не шукав. Він не шукав, щоб ложили когось в тінь. Він не шукав. Він являв Христа. Він являв силу Божу. Ось чому питання. Вони не шукали капілок, вони не шукали таць. Вони не шукали великих особняків і хороших машин. Павло взагалі сказав, я можу жити і без грошей, і можу жити з грошима. Тобто жити в недостатку і жити в достатку. І він приходив і служив, і нічого йому не давали в церквах. Чуєте? А десь з іншої церкви благословили його. Він каже, слава Богу, що мене благословили ті, що я зміг прийти до вас. Ми інколи гордимося, що ми щось віддали. Дехто каже, я все віддав. А написано не віддай, а роздай. І для мене це теж відкриття. Кожний раз слово викристалізовується в істину. А що толку, що ти роздаш, якщо любові не маєш? От і питання тоді стає, що толку з того? Де твоя любов? В чому вона проявляється? В чому твоя любов? В тому, що ти знаєш слово? В тому, що ти, будучи на тому рівні, зовсім невисокому, зовсім, Бог діє вже через тебе. І ти вирішив, що ти вже Бога за бороду водиш? А є борода в Бога, га? І Бог буде використовувати по твоєму бажанню серця те чи інше, зціляти, бісів виганяти буде. Забудь за це. А якщо і маєш дари, будуть вони діяти. Но в кінці питання дуже серйозне стоїть. Дуже. Я не буду його нагадувати. Ви його читали. І воно, я думаю, це слово не раз вам нагадували. Слава Богу. Знаєте, тому люди часто нагадують, що Христос каже, я не знаю тебе, не розуміючи, що вони говорять пророчі слова до себе. Я вже не раз переживав, що говорячи слова якісь, потім вони діяли в мені і через мене, і навколо мене. Це надзвичайно. Бог взагалі надзвичайний. По слову твоєму буде, коли воно в силі. Алілуя. Тому будь вільний, проповідуй Царство Боже, і сила Божа буде діяти. Коли ти підеш, і в любові будеш навчати людей, в любові будеш благословляти, роблячи те, що робив Христос. А коли побачиш отих, що гроби побілені, уста твої теж не закриються. Знаєте, я помітив ще одне. Інколи, я не маю зустрічей зі всіма там, будемо казати, людьми, з якими я в переписці навіть стою. Є люди справді, які хочуть щось пізнавати, які запитують,
ми направляємо їх. Вони питають, що нам ще можна чи подивитись, чи послухати. Ми говоримо, ми слухаємо там Вомака, наприклад, так, зараз. Якийсь час ми там дивилися ще інших проповідників. Цей зараз вчитель Христовий, Божий, він дає найбільш таку відкриту програму, просту програму роз'яснення Слова Божого, як Слово Боже діє. Тобто він не тільки вчитель, теолог в Слові, а він в силі. Тобто через нього Бог робив різні вже чудеса і далі творить ці чудеса. І нам подобається його вчення. Нам Бог теж дає проповідувати, вчити. Так само і тобі Бог дає. Щоб ти не думав, Михайло, ти вже багато знаєш. Зовсім недавно я взагалі нічого не знав. Я і сьогодні дуже мало знаю. Я вам кажу, Бог, він набагато більший. В молодих особливо, от зараз я бачу, молодь є, да? Я вам хочу сказати, виявляєте, якщо ви підете дорогою Христа, що буде? Я хочу сказати, а як є ті менші, що прибігають сюди, вам здається, вони тут бігають, щось кричать, інколи ніби заважають. Ні, дорогенькі. Ви би бачили цих бійців, коли їм щось проти Христа не так скаже або неправильно, вони закривають бабусі рот конкретно. Конкретно. Вони не можуть бути гонимі, бо баба любить, баба придобрюється. А куди їй діватися? Але я кажу цим бабусям, дідусям, мамам, татам, тьотям і дядям, хресним і нехресним. Знайте одне. Якщо ви не виконуєте волі Божої, ви не можете звертатись до Бога і отримати. Будьте його дітьми. Станьте його дітьми. Визнайте, що ви діти Божі. Що він ваш отець. Визнайте, що Ісус Христос не просто прийшов на цю землю, а прийшов ради тебе. Щоб піти на хрест. Щоб в повноті, чуєте, служіння відбулося. Він вмер і воскрес. Він Бог. Алілуя. Він Спаситель. Він прийшов, щоб сказати: ви отримаєте дар, силу Духа Святого. Ви будете робити те, що я робив. Ідіть і навчіть людей. І нехай любов між вами буде. Бо без любові ти будеш так, як той кимвал звучащий, як той бубен тарабанющий. Чуєш? Покрий це все любов'ю. Змилостився Господь над нами і дав нам Ісуса. Чи ти змилостуєшся над тими, хто не знає, куди йти? Чи розкажеш ти їм істину про Ісуса? І тоді сила Божа буде діяти. Не переживай. Бо ми так переживаємо. Ой, чи зцілиться, чи не зцілиться. Зцілиться. От ви менше переживаєте. Чуєте? І Бог діє. Інколи приходиться, що? Людину аж потрясти. Щоб в неї спало з неї, знаєте, ото одіяло, будемо казати, яке воно тримає перед себе, де написано: я вірую, я вірую, я вірую. Забери це одіяло перед себе. Віра в тобі, чуєш? В тобі, прямо зараз в тобі. Це помазання Господа нашого. Ми згадуємо про це. І ми говоримо про це. І це є істина. І Бог буде діяти саме по такій вірі, по своїй вірі. Він звершитель. Він дав таку віру, яка діє, яка може принести результат. Який результат? Чудотворний. Якщо ти віриш, якщо, можливо, ти сьогодні хочеш сказати: Ісус, я хочу цю віру отримати. Я вірую, що ти вмер за мене. Я вірую, що кров твоя має силу мене омити від всякого гріха. Не треба цієї довгої молитви і сповіді з життя. Він не хоче цього. Чуєте? Йому це не потрібно. Він все знає. Але він каже: відкрий своє серце, я війду в нього. Поклич мене. Як часто ти кличеш гріх в своє серце? Як часто ти виконуєш бажання свого тіла, не дивлячись ні на кого, чуєте? Задумав і роблю. Як легко перебувати в тому світі. Але як добре перебувати з Богом. Це не порівняння. Жити в Господі. Жити як Христос. І являти світові Ісуса. Бо це є воля Божа.
Якщо ти ще не кликав його в своє серце, якщо ти тут, скажи, де ти, покажи свою руку. Скажи, це я, Господь. Йому скажи. Якщо ти ще його не покликав в своє серце, вийди і скажи зараз, Ісус. Ви знаєте, написано, що небеса радіють, коли грішник кається. Знаєте, інколи людям здається, та я стільки років маю, що я не покаяний, я ж до церкви ходив. Я там, може, не так молився, може, не так хрестився, як ви там зараз говорите. Але чи ти каявся? Чи ти визнав перед людьми, що Ісус Христос твій Господь? Знаю, я лишень кличу, бо Господь мені поклав це на серце, це моя праця. І я буду її виконувати завжди. Бо це діло Боже. А Бог притягне тебе до Ісуса. Він тебе зараз притягує. Ти не знаєш просто, як встати. А ти просто встань. Нехай возрадуються небеса. Бо коли один грішник кається, тобі лишень треба сказати і визнати, що ти грішний. Та я не гірший від того і від того. Порівняй себе з Ісусом. Ось чому основа. Щоб коли ти покаєшся, і Дух Христа оживотворить твій дух. Чуєш? Сам Дух Христа зійде на тебе. В цей час, в цей момент. Знаєте, Він скаже тобі, ти чистий. Тобі прощаються всі гріхи, моя кров омиває тебе. Всі гріхи, чуєш? Всі. Я просто, може, не все так зразу зрозуміла, і як дочка мені підсказала, то я визнаю. Господь, мій Отець, мій Бог, мій Ісус. Чи ви знаєте, що ви знаєте? Скажіть, Отець Небесний, небесне рішення, каюся. Я не можу більше дістати. Не можу. Я вірю, що Ісус Христос прийшов на тебе. Я вірю, що Ісус Христос прийшов на тебе. Я вірю, Ісус, що кров твоя помила мене за це. Я вірю, що Ісус, кров твоя помила мене за це. Я хочу тебе сьогодні сказати. Я чую тебе. Поселися в мене. І живи в ньому все моє життя. Я живу в ньому все моє життя. А що я буду жити? Я буду наше місце. Слава Тобі, на сестрі. Алілуя. Якщо не знаю, то надіюсь знати все. Коли люди приймали Ісуса, йому сказали про те, що є Дух Святий. І привіт Духа Святого. Тобто Євангеліє говорить про те, що ми храм Духа Святого. Тобто ви є храм Духа Святого. Це говорить Іван, це не Духа, що говорить. Значить, що? Але якщо храм пустий, тобто щойно відбулося таїнство, що Дух Христа, Він зійшов і війшов у вас. Небеса радіють, ви запечатані на життя вічне. Як все просто, так? Є це що. Але ви ще є храм Духа Святого. Чуєте, і Бог хоче дати вам ще силу. Це дар сили Духа Святого. Він не хоче, щоб ви чекали. Він хоче вже поселитися в вас. Чому? Це знову ж його воля. Якщо ви хочете прийняти Духа Святого, то ми зараз вами теж помолимося і попросимо, щоб Дух Святий війшов. І знаєте, коли ви приймаєте Духа Святого, то мається на вас із черева вашого потічуть ріки живої води, говорить Господь. Ви будете мати сміливість покласти руки на хворих. Ви будете мати сміливість проповідувати то, що ви можливо не багато знаєте, але ви вже будете йти і говорити в ім'я Ісуса. І Дух Святий буде давати тобі щось, вам силу це робити, і навколо вас Він буде творити те, що і навколо Христа. Ви так знаєте, поворотує, і той же час думає, що як це, але не певно, що ти розказуєш. Це від Нього, це все Його. Це Його. Аминь, аминь. Так, серце відкрите, і воно тепер приймає.
І тоді, коли ви приймете Духа Святого, Бог дає «да», говоріння на мову. Я не знаю, як це. Я не знаю. Але це є «да». Прийміть цей «да» зразу. І ми зараз помолимося і попросимо вас. І ви разом, ну, ви будете просити. Я просто допоможу, так? Да? Іди в себе. Я їх казав. Він пустий. Хочу, щоб ти мені написав. Я прошу, щоб ти мені написав. Війте в цей хаст. І це буде. Він дій.